«Світосім» в ефірі «Культурний блог» – проект для тих, для кого мистецтво не просто слово. Тож упродовж наступних 15 хвилин дивуємо і вражаємо не лише цікавими новинами, а й ексклюзивними зізнаннями відомих та впливових. Тож ми поїхали і сьогодні дивіться про таке. Сьогодні у випуску. Пляжний сезон офіційно відкрито. «Кавалєр Біч» влаштував грандіозну вечірку біля басейну. Завітали на неї і впізнавані лиця. Кого не секрет, що блогерство доволі таки прибуткова справа. Ще я люблю Італію, там дуже смачно. О, Voice of Ukraine, і всі давай відразу фотографуватися. Живопис, переплетений вишивкою. Львівська художниця Олеся Казнох презентувала оригінальну виставку картин. Ця вишивка по ідеї походить від краси природи. Ретро на Бруківці. До Львова з'їхалися 300 раритетних автівок із цілого світу. Це машина ГАЗ-69А, вона 66-го року випуску. Літо літом, ми не їдемо на край світу. У Львові купальний сезон відкрили гучною міні-пляжною вечіркою. «Кавалєр Біч Клаб» в одному місті і в один час зібрав тих, хто задають тону у музиці, стилі та у соціальних мережах. Про що говорили та загалом, який відпочинок полюбляють зірки, дивимось далі. І спекотним видався перший день літа. Один із готелів Львова уже традиційно влаштував вечірку біля басейну. Цьогорічна тема відкриття – цирк, тож колоритні персонажі були повсюди. Однозначно місце, яке притягує таким, знаєте, енергетичним магнітом. Дівчата, хлопці, всі настільки атмосферні, щирі, органічні, стильні. Це дуже важливо. Як і зазвичай, вечірку доповнили модні покази від різноманітних бутіків та провідних дизайнерів України. Справжнє свято для чоловічок. Для мене завжди покази у Львові, вони мають якусь таку спеціальну смислову нагрузку. Я безмежно люблю це місто. Нова колекція – це йде круїзна колекція, яка має назву «Tenderness», що означає ніжність. Мені дуже хотілося передати якусь таку от власне ніжність, легкість для жінки. І в цій колекції дуже багато мережева, батисту, шовку, тобто кольори йдуть дуже пастельні, дуже легкі. Чи, можливо, якась у вас ікона стилю людина, чи люди, в принципі, які нас надихають, на кого ви, можливо, рівняєтеся? Іконою стилю є Габріель Шанель. Мені здається, що ця жінка, яка дійсно перевернула моду з ніг на голову, які вдалося так багато років назад ввести цей мінімалізм. Я обожнюю її слова, вона завжди каже, що простота – це ключ до всього, до успіху. Маємо літо, це такий сезон відпусток. Розкажіть, де полюбляєте відпочивати, куди, можливо, цього року їдете відпочивати? Ви знаєте, я не дуже люблю розповідати все, що стосується сім'ї, відпочинку. Я в більшості люблю говорити про роботу. Я дуже люблю Іспанію. Для мене вона, знаєте, якась така близька по духу, тому що іспанці – самі люди, от сама нація, вони дуже привітні, вони дуже щирі, вони дуже веселі і прості люди. Вони ніколи не задумуються, в принципі, над якимось нюансом, як вони виглядають. Вони вміють отримувати насолоду від життя, і тому та країна для мене є дуже близька. І, звичайно, я люблю Італію, там дуже смачно. От, але Іспанія для мене, в принципі, одна з найулюбленіших країн. Я Львів обожнюю, мені дуже це місто рідне, мені подобаються люди, тому що я сама з Тернополя і в нас менталітет майже однаковий. Маємо вже літо, так, я сьогодні це всіх запитую. Власне, час відпусток. Розкажіть, де ваші такі, можливо, улюблені місця для відпочинку? Моя улюблена поїздка в Таїланд. Я обожнюю дикий відпочинок, взяти в оренду скутер, об'їздити весь острів. Неймовірна краса, неймовірна природа,
або, так як ми були відпочинок All Inclusive, просто полежати тиждень біля моря і відпочити від роботи. Наступне місце, куди ми плануємо, це, напевно, острів Балі. Попри такий свій шалений графік, як знаходиться час, власне, для блогерства? Тому що це доволі таки займає багато часу в житті. Ну, це займає весь мій час. Я все, що зі мною відбувається, я пишу в Інстаграмі. Мені, до речі, недавно задавали питання, а якби в тебе не було інтернету, якою б ти була? Я відповіла, я була просто іншою, але не тою, яка я є. В мене от зараз я прийшла в кавалерія, зняла в Інстаграм. Люди вже зі мною, вони переживають цю подію. Вони живуть так само зі мною і мені приємно. Тобто я показую життя, яке воно є, і все встигаю, все виходить, головне рано вставати. Як правильно, власне, займатися цим блогерством? Як правильно знайти свого такого читача, так, який буде от за вами слідкувати? В чому, можливо, якийсь такий секрет? Я дуже часто питалася в людей, чому вони зі мною. Ну, перш за все, в мене фешн-блог, їм цікаво, я пишу про тренди. Але це не основне. Головне – знайти справу, яка тобі подобається, і писати про це щиро, з захопленням, бути тим, ким ти є насправді. Тому що дуже часто люди показують себе в інтернет-світі, які вони є, а потім їх зустрічають вживу, а це зовсім інша людина. Ні для кого не секрет, що блогерство доволі таки прибуткова справа. В кожного різні цифри, але почала я заробляти недавно, тому що це так колись не було популярно. Але зараз намагаюся працювати просто з більш якісними брендами. Серед запрошених гостей ми зустріли і знаних артистів. На жаль, не всюди маю час попасти, але сьогодні я тут і мені дуже подобається, що люди якось так по-домашньому. Ваша творча діяльність – це не лише концерти, так? Зараз, нещодавно, ви запустили свою творчу школу. Що це має бути за школа? Що цікавого готуєте для львів'ян, для українців? Я практично зараз живу в двох площинах. Перша площина – це написання пісень і гастролі, а друга – це творча школа Павла Табакова. Вона буде вокально-театральною, тобто там будуть виховувати вокалістів, які володіють пластикою, які володіють ораторським мистецтвом. Для того я їжджу, дивлюся по світу, як це відбувається. Зараз от був на гастролях в Нью-Йорку, подивився багато музичних вистав, познайомився зі школами подібними так само, навів з ними контакти. Я прийшов, вони кажуть, ви хто? Я кажу, I'm teacher of music and the winner of Voice of Ukraine. Вони так, Voice of Ukraine, і всі давай відразу фотографуватися. І зразу починається такий дуже гарний коннект, пов'язаний з цим. Хто цю школу зможе потрапити, на яку вона вікову категорію розрахована? В першу чергу це для дітей, від 6 до 17 років. Для дорослих у нас окрема пропозиція – це майстер-класи і приватні уроки. Ми будемо це все знімати, я обов'язково це все покажу в Фейсбуці, в Інстаграмі, всюди, де люди зможуть це побачити. Живопис у поєднанні з українською вишивкою. Такого ви ще точно не бачили. Львівська художниця Олеся Казнов вдалася до творчих експериментів. На її картинах зображена українська природа, яка впадала в око під час мандрівок. Втім, аби полотно не було банальним, художниця почала використовувати ще й вишивку та мережево. І так утворилася нова серія робіт, на яку пропоную подивитися і вам. Це є пейзаж, який я також побачила з вікна машини, коли їхала на гірськолижний курорт. Здавалося би, звичайна картина намальована олійними фарбами – наші українські Карпати. От тільки коли придивляєшся поближче, розумієш, що ця природа обрамлена білим мережевим. Так художниця Олеся Казнох ось уже декілька років експериментує із живописом та тканиною. Тут треба дуже багато всього співставити. Якщо б я просто малювала пейзаж, я побачила гарний пейзаж і намалювала. А тут я повинна побачити в тому пейзажі ще цю вишивку або цей орнамент, і його знайти, підібрати, скомпонувати. Тобто підготовка може в мене тривати навіть цілий місяць. І не лише мережево, а й навіть фрагменти вишивок. Їх невеликими клаптиками художниця збирає у знайомих кравчинь. Кожен із орнаментів гармонійно за кольором та фасоном вливається у загальну канву. Ця вишивка, по ідеї, походить від краси природи. Людина дивилась на красу природи і придумала таку вишивку. Ну і коли я на неї дивилася, я також думала, що вона мені може нагадати. Вона мені нагадала таку темну воду літню.
Олеся Казнук за освітою реставратор. Свій впізнаваний та неординарний стиль художниця шукала дуже довго, адже вважала, що за тисячі років митці намалювали уже все, що можна. І таки знайшла. Загалом на виставці жінка представила 20 робіт. Малювала їх упродовж 2 років. Серед цікавинок і ось цей великий автопортрет. Над ним, каже художниця, довелося найбільше попітніти, адже кожен клаптик довелося вручну поєднувати на полотні. Включала собі музику і сиділа методично, ставила оці крапочки, які рівноцінні хрестиком, фарбою. Ну, дуже довго. Коли я намалювала, мені здалося, такого більше ніколи не робитиму. Виставка у зеленій канапі триватиме до 1 липня, а тим часом художниця уже має декілька ідей для майбутніх проєктів. Планує у схожій техніці зобразити цікавих особистостей. У Львові тримів фестиваль ретроавтівок «Леополіс Гранд Прікс». З'їхались на нього понад 300 учасників із різних куточків України та світу. Попри свій солідний вік, автівки аж ніяк не втратили свій шарм, тож пройти повз, мабуть, не втримався ніхто. Дорогі, раритетні та ексклюзивні Валю стали перегони ретроавтомобілів центральними вулицями міста. Таким було культурне життя Львова цього тижня. Наступні 7 днів обіцяють бути не менш цікавими на події. Будьте із нами, ми там, де справжнє мистецтво. Якщо щось пропустили, шукайте нас у соціальних мережах, у Фейсбуці та Ютуб-каналі за посиланнями, які ви бачите на екрані. До наступної суботи. Спонсор показу – ресторан 36 По.